Ви знаєте, було підписано угоду з корпорацією «Нефко» про фінансування ремонту і підвищення енергоефективності в будівлях бюджетної сфери міста Чернівці. Це школи, садочки, 36 об'єктів. Буквально на наступний день після того, як я в Києві підписав дану угоду, у нас були вже представники компаній, які будуть супроводжувати цей проект, з якими ми намітили перші основні кроки для того, щоб орієнтовно на початку грудня вийти вже на закупівлю товарів та послуг, які будуть проводитися за міжнародними стандартами, і відповідно в наступному будівельному сезоні, в наступному році виконати ці роботи. Це саме стосується і водоканалу, так само працюємо над цими проектами. Дуже багато є нарікань, ви бачите, достатньо багато аварій відбувається в місті, відбуваються розкопки і, скажімо так, їх ліквідовують. Засипають, потім через певний час ці зношені труби також створюють проблеми. Але більшість цих магістральних водопроводів, вони передбачена їхня заміна в нашому новому проєкті. Там близько 38 кілометрів труб ми маємо замінити капітальні, встановити нові. Відповідно, це стримує нам сьогодні і виконання робіт по ремонту доріг. Тому що сьогодні ремонтувати дороги капітально, а наступний рік їх вскривати і встановлювати нові мережі недоцільно. Тому прошу з розумінням мешканців міста віднестися до цієї проблеми.